Короче, мы с Ирой вернулись с магазина. Но в магазине никто не снимав. Потому что надо было все дуже быстро сделать. Подходит такой охранник и говорит: вільна каса, а мы с Ирой... Вы вільна п'ята каса, каже. А мы с Ирой последней в очереди стоим. И тут я соображаю, что надо занять кассу. И кричу: не вести тебе. Держите кассу, мы перші. И все, и мы перші. Так, ставим вариться курицу. А если она еще заморожена, Ир? Ну то что? На снегу. Ну то что? Курица на снегу. Холодную воду ставим, она постепенно будет ее размерзать и прогревать. То придется все сварить. А ты хочешь половину? А что, мы все это вписываем? Нет, это много. Так, женщина в детстве. Так. Женщина. Не снимайте меня. Девочка война, она девочка война. Та что ты, как ты сломаешь курицу заморожену? Мовчку. Ну, она долго уже лежит. Ты сейчас мне всю плиту захезаешь. Тебе сюда пустить тільки. Ты хочешь кави? Хочешь. Тобі с коньяком, як всегда? Нет, мені з водочкою. А-а-а. Я б випомогла. Ірка. Моя Ірка вернулась. А то щось там вишиває, плете, в'яже. Мені чоловік сказав так, що машину водить – це легше, ніж мені бісером вишивати. Да. Звісно, да. Ти що, не знала? Звісно, знала. Просто, якщо бісер перепутаєш Іра цвітами, містами, то нічого страшного. А якщо перепутаєш педалі, то буде дуже больно. Кому? Ну, можливо, тому на кого ти не їдеш. Але зараз за все відповідає інструктор. Я просто так. А потім? А я до потім вивчусь. Ага. Водичку пий, дай. Молодсенький. А тобі що, теж водичку? Красунчик, а він чуб. Давай дамо поки піцца приготувати їм, те, що в нас є. Ну, давай. Да? Да. Будете? Давайте їм те, що в мене є. Да. Хорошо. О. Точно? Да. Ви точно готові? Да. Шпроти в маслі. Ні. Як це ні? Стоять. Шпроти. Да. Один. Спасибо. Пожалуйста. Марко, Андрюшки. Хорошо. Все, добытчик. Андрюшка, открой, если не сможете. А ты со мной будешь, друг, да? Ну, пошли. Что ты там делаешь? Курицу разрабатываю. Курицу разрабатываю? Да. Так, я маю ее поставить варить. Давай, бегу. Юлька, она не ломается. Я давай всю положим. Может, только разрезать? Давай. На досок. Что там оторвалось? Слой это что? Оце за посудомойка. Дивіться, як вона може пісати, як вона може піляє, якщо вона заморожену курицю може перепіляти. Ще. Давай, долби, як ти вмієш. Дивіться, медленно, но уверенно. І так, в одну точку. Вум. Візьми полотенечко. О, а можеш взяти оцю з силиконом? Держати. Ні? Голими руками візьмеш. Молодець. Так, коли є Ірка, то не треба ніякий муж. Давай, Іра, в одну квартиру з селим мужиком, а ми з тобою в другої. Вони умруть. Умруть, да. Зразу. Труси, носки, утром ніхто не найде. Поб'ються. Один трусок, один носок. Це правда житті, Іра. Води нема, повірча. Ого! О, ти молодця. А може і два кусочки, Сара? Ні, ти як хочеш, я тобі розділила. Я думала, що ти в цей момент станеш драконом. Ні, ну я ж логічно розумію, що вони все завжди влазять в цю кастрюлю. Ні, нам хватить, мені кажеться. Ну. Вона просто ще спресована. Давай, ділай нам гейзер. Дякую. На, оба, молодець. У мене ще ж СССР-овські яйці. Да? Ну ти ж знаєш, там же ж ремонту нема. Ми теж довго жили без ремонту. Не, буде моє. Потім тут біч. Буде моє, буде красиво. А так не моє, я не можу там. Ну да, Іра з Вася не знімають квартиру. Іра. І тут ти про гейзер, щоб прям повністю поняла. Прямолінійно, що ли? Ну да. Надо, значить, надо. Що нам стоїть дом построїти? Ну і будемо жити. Ділаємо тісто. Ла-ла-ла-ла-ла. Так. Коли маленька кухня, немає чого куди діти. Сюди переложить.
в мисочку положить, чи... А що, той кульочок я викинула? Так. Да. Ти викинула от туди. А если його достать быстренько? А що, в тебе немає кульочки? Конечно, мене немає, ти ж мені ще не дарила цю кульочку. Боже, як... Мама, відкрий! Боже, як я могла? Я ж все везла, кульочки забула. Очень накрасить носки в зуця. Очень дітям зуби почистить. Ну, ти мені привезла. Да. Очень накрасить зуця. Носки дітям зуби почистить. Коту миску поїсти, ну щоб повністю вся була обезпечена. Кульків не взяла. Кульків нема, блін, ну ще просто. Це воно тобі оце треба? Що? Давай викинь. Ну викинь, ладно. Ну ладно, все. Отойди, я буду тесто делать. Отойди. Тільки я знаю, це тесто як делать. Боже, а де тебе тряпочка? Тут ще тряпочки. Щоб тряпочку. Кстати, а мочалку я, походу, викинула з лушпайками. Уже. Дочек викинула. Мочалку викинула. Да. Що ти знімаєш, як я мою в тебе посуду? Посудомойка є, а я мою посуду. Така хороша, Ірка. Куда поставить? На что тебе твой муж, я вообще не понимаю, если в тебе есть я, подружка. А на что тебе? Раньше только я в тебе была, ты мне есть могла привезти. Ты перша меня придала, вышла за Димку замуж. Ты перша, ты. Мокрыми этими руками машу. Не, ну надо же как-то отомстить. Так что давай не будем, ты перша соскочила. Если бы я знала, если бы ты знал, что так можно жить. Так, давай мені дрожджі. Давай мені... Все мені давай. Дрожджі, я так розумію, молоко, ні? Ні, молоко ні. Нам не треба. Нам з тобою треба... Ой. Давай. Котлетку хочеш? Ні. Одну в холодильник, одну... Да. Ой, Ір, смотри. Ну. Відкривати нас. Ну, то я бачила ще там, да? В магазині. Це ти така внимательна, я не знаю. Так, стакан теплого молока. В холодильник лежу. Ага. Одну оставчики покормим його. Яку? Яловичну курку чи кролик? Спитай його, яку він хоче. Тиша! Марк, як Тиша, Марк. Га! Тиша! Тишка, ням-ням-ням. Тишка, ням-ням-ням. А не вот сварите на пицце? Не, называется. О, смотрите, не туда. Я буду направить. Половинку ему, да? Всю тарелочку в новую можно как раз. Может, с полосной, она так чисто была, але... Я решила, что он хочет кролик. А эти можно в посудомойке иметь? Да. Ты пытала? Ти знаєш? Не питала. Вона не потемніє, бо оцю дуже штуку казали, можна посудомойку. Да. Вона потім чорна стала. Ого. Да? Ну. Я тебе говорю. Я тебе говорю. Ні, лежи так. Много? Що там ще витирати? Половинку. Ой. Господи, Боже. Тебе до мене більше не пустять. Типа мені Вася стирає вещи. Типа він знати буде, да? Типа я прийду, кину в стиралку і все. Зовсім пікнова. Так, я знаю, що треба 10 грам дрожджей, стакан теплої води. Юль, стільки чи ще є? Да нормально, він уже зараз з ума сойде, поки ти йому там даш. Сидить культурно, я не знаю, що ти кажеш, він щоб тебе кричить, там це. Я поки налажував, навіть звука від нього не пішло. Ну він просто терпів. Ну? Він великотерпящий, як і його хазяйка. Я теж багато що терплю. Мені там, як напишуть в коментарях, я вип'ю таблеточку адаптолога. І так терплю просто. Ні, ти маєш робити все, що пишуть в коментарях. Не нравиться, викинула. Ті, що не вписують в інтернет, вийшов на під'їзд. А ми, а що ми купили, ребята, спеціально для тих, хто не любить Хеллоуін. А де вона? Ти несла в руках, що значить було. Ні, воно на дивані. Просто забула. Де поклала? Надо звати Марка, украшати буде. Їм все одно, а ребенку ні. А, точно, дітей на шоколадку. Бо вони зараз можуть їм. Смотрите, смотрите, що ми купили. Це паутина. Она растягивается, Ира, ее надо в угол, наверное, туда. Я сегодня паука впылесосила. Думаю, прийде Ірка, позорище буде. Позорище, це таке, Ірка пауків боїться. А цей може сюди, тако, на картину?
А ну ти зараз глянеш, що це. Боже, хто б її помив цю картину? Це тобі хто вишивав? Я вишивала. В смислі я? Ти що? Я? Ну, класна штука, дивись. Ні. Ой, сильно не розтягивай. Рвуться труси. В кого? У паука. Марк, смотри. О. А що глаза на бікрень? Вот. Чекай. Подвесить надо? Да. То вона об'ємна. А куди його? А де шнурочок? Подожди, може там внутрі якийсь шнурочок. За що зацепити, Ір? Не, нема, тут тільки бачиш оці штучки є, що да, приклеїли. Так, зняла і заклеїла. А, шну... а за що подвесить? Типа, мабуть, як поставити. Мама! Що... Клас. Тож, бачиш, не малює, що є шнурок. А може оцей шнурочок? Ір, ну чого ти? Що, сина? Так. Відкрий? Так. Ой, я ти зайка. Прийдеш потім лапки помив. Там кухняний хлопчик. Що з нього там? Куски шика. Так, ну заклею вже, давай. Поцепим кудись. Хорошо, ти мене з моїм 100% да, кидаєш? Ще під'їзд зараз украсим. Подожди, в тебе щось тут висіло. Ладно. Це, наверно, корм. Тишка, з нової-то тарілки вкусніє, пра? Хто в унітаз ныряє? Хто у мене мастер спорту по нырянню, а? Що? Юна, вирони, водички. Я, короче, я хоч піцу, Іра, покажу. Я хоч піцу покажу, а то потім скажуть, що Ірка мені притарабанила кучу подарків, а я її навіть не накормила, розумієш? А що накормила? Я сижу в пустому столі з тим, чим натарабанила. Печеньки гризу. Те, що притарабанила, то і жую. Я, короче, Ніку забрала. Забрала. Піцу ми приготовили вместе. Не забула Ніку. І що ми? П'ємо сок. Яблучний. П'є, сок п'є, сидить. Я говорю, Ірка, ну не їж стільки сладкого, ну що ти держи себе в руках? Ну ніколи ж не походиш. Ні? Сидить і точить. А я, бачите, так і не розпечатала. Скромний чоловік. Кстати, Іра, паутіна. Паутіна. Я вирішила, якщо вам не подобається Хеллоуін, добити вас до кінця. І купила паутину. Ні, ну класно, скажи. Ні, не тільки купила, то ще й паука. А, да-да-да, ми ще паука такого і купили. І ти зможеш знайти? Паука теж можна хранити на следующий год. Ну да, там його красиво відклеїть, і вона не підходить. Ну, вона вже тут, по-моєму, відклеюється. О, тут автоматично. Крилишки відвалились, ну це таке. Ну це таке. Любима передача Іри, у нас тут, короче, all inclusive. Я говорю, Іра, оставайся ночувати. Ну оставайся, ну що тобі той дом, що тобі той муж, господи. Плачеться. Буду плакати за тобою, чесно? Уже Ірин муж дзвонив 3 рази. 4 рази. Я Дімі один раз позвонила, думаю, ну хоч наберу, хоч голос услышу. Он трубку не взяв. Який кошмар. Отак і живемо. А ми взагалі не созванюємося, ніколи, прикинь. Віриш? А ти уяви, як я уїжджаю в Ужгород. Перших 2 дні він практично не дзвонить. У Іри в Ужгороді брат живе, да? Ну, не дзвонить перші 3 дні? 2. В отриви, да? Так. А потім? А потім починається. Алло, Іра, ти вже поїла? Іра, ти вже в туалетик ходила? Нєт. Нет? Він, як я чую слово, що я їм, то питає, чи я в поїзд влізу. А, да? От уже. Там же всякі вкусняшки, бамуши, шмамуши. Да, да. Я в Ужгород мечтала поїхати в этом году на цвітіння саку. Як все буде добре, білетов я на весну збираюся їхати. Я завжди викупляю купе. Ви на верхніх полках з Дімою будете, бо я сплю опять на верхніх полках, що прикалуєшся. Я теж хочу купе. Я хочу сусіднє купе. Я дітей я ставлю на Діму і прийду до тебе в твоє купе. Хорошо. Бо я завжди викупляю полки. Ти на цвітіння сакур поїдеш? Да. Я теж хочу. Так я ж кожен рік їжджу, так попадаю, що завжди на цвітіння сакур. Я ж того року була 27 березня, там, ну, раніше, ні, 27 березня, якраз сакури цвіли. Да? 27 березня вже цвіли сакури? А я в квітні дивилась. Квітень – це апрель. Вони якраз починають, і саме інтересно дивитися, коли вони починають. Так. Бо коли вже вони оцвітають, не той ефект. Алеї там є сакур, алеї сакур, типу там. Да? Здрасте! Ну смотри, не, ну подожди, я хотела купить билеты за 2 недели. Ни одного билета не было. За месяц. Офигеть.
Тогда будешь покупать билеты, ты мне макни. Даже если, Ирка, мы разосремся, даже если ты меня будешь ненавидеть, позвони, скажи, билеты взяла, скажи, да? Сучка, билеты купи. А, между прочим, ехать дуже класно, потому що створю з Долбунова. Да? Все. Билети з Долбунова. Ти представляєш, як нам буде класно? А скільки годин їхати? Сідаємо в 12 ночі і в 9 ранку ми вже ужинаємо. Вся ночь лаяла. Лаяла. Мужчина, ви або вкрийте свої ноги, або давайте щось рішати. Це буде один нас мужчина. Мужчина на верхній полці в безобразній позі в трусах. Главное, щоб Ростопирка не лежала на первом этаже, як в мене в цей раз. І коли ми їхали. Що я викупляю завжди купе. Того, що в мене сюда. Вася, щоб я їхала ще з кимось. Да ладно, іменно поэтому? Ні, не тільки через... Ой, а мені хтось з Києва дзвонить. Хтось мене хоче. Тихо, тихо. Алло? Здравствуйте, здравствуйте. Это Владисько. Помните меня? Не, не помню. На самом деле звоню, чтобы сказать, что сегодня вы зарегистрировались на мою конференцию, которая будет посвящена 6 трендовым механикам продвижения в Инстаграм. Плану получения клиентов от 1000 до 3000 долларов. И она пройдет уже сегодня в 20:00. Окей. Да, я понимаю, что, черт возьми, нужно взять, выделить время и посмотреть эту лекцию, но я гарантирую, робот? Что инвестиции робот? Времени, которые вы потратите, не окупятся сразу же. Ага. Так что буду вас ждать. Ага. Сегодня в 20:00. Ага. Ага. Ага, до встречи, надо сказать. Ага. На яку це ти лекцію йдеш, що ти від 1000 до 3 доларів будеш заробляти? Блін, спалилась! Ага. Ірка, не знаю. Або трись. Або трись? Або трись! Ні, я не так знаю, я сказала, або трись. Ніка, що таке? Ти що не бачиш важна лекція? Все, Ірка, їдь домой. У мене важна лекція, тебе цього слышать не знаю. Юля, вона в тебе починається в 20:00, мені ще цілий час. Так що не гамни. З малих вещей я Андрюшкіні вещи відбирала. О, ну то тут, оце не знаю. Не треба, які вещи, я тобі хочу подарити. Дивися, отут. Це слегка як біленький, я не знаю чого, вона вся як нова, це Adidas Messi, оригінал. Угу. Не знаю, Ромка вскочить в неї ще чи ні? Ну це Андрюшка носить до останнього. Ром. Зараз примірка буде, Ром. У тоді Юлі Света, Света 0. Ось тут романтик. Да, у нас тут романтик. Должен вскочить ще. Тобі буде на этот, на футбол Messi. Блін, маловато. Я не Messi, я Роналду. Я не... А у тебе тут написано Messi. Що робити? Дивись, Messi, бач? Ну таке, а що зараз такого бігати по... Пару раз єдиний малому буде, Ір. Да. У тебе два пацана. Теж Рустина, теж да. Кажеш, що він... Ой, спасіба тобі, пацан! Спасибо. Так, тепер халат. Ну це тобі точно, Ромка, з Чоловіком-пауком. О, це вийдеш вже з ванни, не будеш ходити, світити всім. Клас. Ну в мене тут рукавчики трьохчетверні, щоб сосиски не черпався стала, коли буде їсти. Да. Класно буде. Рома, як робить Чоловік-паук? Красавчик. О, ти любиш Чоловіка-паука, Ромка, да? Клас. Ір, брюки в школу. Це просто постирати. Надо, бо я зі шкафа вивалила. Вільвети. Так халатик, я тобі дарю, Ром. Будеш носити? Ні? Ні. Я хочу кофту Роналду, а не Месі. А зараз перештампуємо. Короче, Ір, штани, вільвети, одні ці більші, оці менші, подивишся. Джинси – це не літо. Роздівати його? Ні, це не літо. Це рвані. Баба не хоче. Що це таке? Ти хочеш, щоб тут я не знаю, налізе, не налізе, чи на кого може нам... Дід Мороз. Тож літні. Баба вмре. Баба не буде бачити. От, от ці от в школу можна носити. Угу. Це, кстати, кармани у тебе класні. Все, з Новим годом тебе! З Новим годом тебе! Що там класти? Віщі хочу маленькі, Ірі, некоторі віддати. Що там класти? Де суші? Ні, в магазині. Що суші обіцяли? Суші обіцяли. В центрі не було світла. Не знаю. О, бачили? Ірі, ну муж позвонила, говорить, Іра, сьогодні в центрі щось случилось, підстанція горіла, світа не було.
в центрі пробка. Да. Іра, в центрі пробка. Іра, Іра, я тут. Я ж не в центрі працюю. Я на так, всі. Вася теж не в центрі. Вася, якщо що... Ну, там проїжджав, може. Вася робить, знаєш, де? Де вічний огонь колись горів. На... Боярці почти. А, ну, от така я от Ірка. О, згадав. Бачиш, ти лучше згадав, чим я. На Дубенській. Там така є вивіска з пінгвінами. Тут це тако в дворик, і вони там. На Дубенській? Вивіска, да, з пінгвінами? І там працює? Ну, там пише, рівний кондиціонер і пінгвіни. Кому треба кондиціонер? Бистренько всі адаптувалися. Футболки віддаю. Не знаю, кому. Старшому, младшому. Наверно, це Ромі ще це буде. Це ще Ромі. Да, це Полоска. Це нам дарила Хресна, але ми вже виросли. Німка прибіг, подивіться, що. Да, що я показую тут? А тут вдруг не побачиш. Що? А то вдруг не побачиш, що ми дивилися, да. І оця рубашка теж класна. Теж чоловіком-пауком він любить, так що це йому буде. Ну я тут, син. Все, пакет. У мене є маленький, зараз попробую впихнути. Правильно, в гості треба ходити з пакетом. Тому що в тебе з пакетів все вилітає. О, спасибо. Зараз мама візьме пакет. Спасибо. А на малого Іра, він же маленький дуже, це треба в підвал іти. На цього пацана. Ну так, да, в мене такого нема вже вдома.